Майже половина промислових підприємств області сьогодні працює у збиток або отримує мінімальний прибуток. Застаріле обладнання та мала кількість новітніх технологій – головні чинники неконкурентоздатності продукції вітчизняних підприємств на світовому ринку. Про ці проблеми та шляхи їх вирішення йшлось, зокрема, на нараді підприємців та промисловців нашого регіону. Із подробицями Ірина Дідух. 17-те місце серед регіонів України займає Вінниччина за обсягами промислового виробництва. Впродовж 2010 року лише 56% підприємств спрацювали з прибутковим результатом. Залишається чимало організацій, які досі не можуть вийти на рівень виробництва, який був до кризи. Фахівці пояснюють це недостатньою кількістю впроваджених новітніх технологій, застарілим обладнанням та невисокою конкурентоздатністю вітчизняної продукції. Минулі роки придбано лише 25 одиниць нових технологій. Такими темпами, шановні, економіку області суттєво зрушити не вдасться. Наша продукція ніколи не буде конкурентоспроможною. Життєвий рівень зростатиме населення повільними темпами. Доходи населення будуть надто низькими. Тому питанню нових технологій, енергозбереженню, інноваціям та іншим прогресивним методам повинно бути зелене світло. Однією з головних проблем, що існують на підприємствах промисловості Вінницької області, є заборгованість по заробітній платі. Про це, зокрема, йшлось на нараді підприємців та промисловців нашого регіону. Сьогодні не виплачено заробітну плату більше 2/3 працівників загальної кількості. Це кожному працівникові не додано 2336 гривень. Це більше місячної заробітної плати. Досить складною залишається ситуація і в спиртовій галузі. За останні 3 роки обсяги виробництва спирту в області зменшились більше як у 1.5 рази. У 2010 році із 10 державних горілчаних заводів свою діяльність здійснювали лише 8. В зв'язку з цим зросли обсяги неплатежів до бюджетів та соціальних фондів. Наразі на деяких підприємствах здійснюється процедура банкрутства. Їхні борги по заробітній платі становлять майже 2 мільйони гривень. Головними проблемами спиртової галузі Вінниччини на сьогоднішній день є неефективність управління, зношеність основних засобів виробництва, відсутність новітніх технологій та модернізації виробництва, а реалізація готової продукції по нарядам з Києва. Актуальним для промисловців залишається питання небажання молоді йти працювати заробітничими професіями. Сьогодні підприємству потрібно 100 чоловік, мінімум 100 чоловік. А якщо з врахуванням того, що ми виграли вже пару тендерів, ще виграємо пару по свинарству, то і в Чечільнику тут називався цей район, ми там маємо своє підприємство, то туди ще не менше теж 100 чоловік треба буде. Робити в 3 зміни. Де ці люди? Де ці випускники вузів? За словами голови Вінницької обласної державної адміністрації Миколи Джиги, якщо чиновники перешкоджатимуть ефективній діяльності промисловців, влада жорстко реагуватиме на їхні неправомірні дії. Я думаю, що в кожній структурі повинні бути визначені такі звані білі підприємства, які працюють стабільно, сплачують податки в повному обсязі, наповнюють бюджет, створюють робочі місця, виплачують належну заробітну плату. Такі підприємства мають бути відповідне ставлення. Це від контролюючих, правоохоронних і інших органів. До партнерів, а відтак і максимальне сприяння в діяльності, а не втручання. Контролюючим ж органам очільник області дав завдання зосередити увагу на пошуках тіньових схем, які застосовують підприємці. Зокрема, це стосується видачі заробітної плати в конвертах та несплати податків. Лише за минулий рік сума штрафів за ухилення від сплати податків склала майже 42 мільйони гривень.